Вітаю вас в ефірі програма «Громадський контроль». Сьогодні будемо піднімати питання освіти, наскільки це важливо, і освіта, яка розвиває в людях духовне, а не матеріальне. Сьогодні гостем нашої програми буде Наталія Шителя, це директорка Ужгородського інституту культури та мистецтва. Доброго дня! Доброго дня! Ви вже казали, що ви у нас вперше, але сподіваємося, наша з вами розмова допоможе людям зрозуміти, наскільки важлива освіта і наскільки вона розкриває нас як духовну особистість. Давайте поговоримо трошечки про те, що вже важливо сьогодні підняти, те, що, наприклад, у вас вступна кампанія розпочалася у закладі, тож давайте трошки про це. Звісно, сьогоднішнього дня з 13 серпня по 22 серпня триває подача документів вступникам, бажаючих отримати вищу освіту, як і в нашому вузі, так і в всіх інших вузах, відповідно до умов прийому. Також є особливості вступної кампанії цьогорічної, про які повинні знати обов'язково всі абітурієнти. Цього року всі 11-класники повинні обов'язково зареєструватися в електронному кабінеті. Реєстрація в електронному кабінеті розпочалася з 1 серпня і буде тривати до 30 вересня. Ого. Так, а оскільки ми вуз мистецький, у нас є творчі спеціальності, такі як сценічне мистецтво, хореографія, музичне мистецтво, то на ці спеціальності повинна обов'язково бути реєстрація на творчий конкурс. І з 13 по 22 серпня також бажаючі вступники повинні обов'язково зареєструватись попередньо на ось цей творчий конкурс. Ну, а на спеціальності, які в нас також є, це менеджмент соціокультурної діяльності і інформаційно-бібліотечна та архівна справа, ми приймаємо сертифікати ЗНО. Знаємо, що ваш заклад освіти цього року вже випустив бакалаврів. Розкажіть про переваги, ось що зараз люди можуть залишатися на Закарпатті і працевлаштовуватися одразу. Це було основною нашою метою, коли ми у 2018 році все-таки вирішили зробити ліцензування саме на освітній рівень бакалавр. І ми ліцензували 5 спеціальностей. Я вже їх назвала: сценічне мистецтво, музичне, хореографія, менеджмент соціокультурної діяльності, інформаційна, бібліотечна та архівна справа. В цьому році ми випустили випускників, які за 2 роки отримали дипломи бакалавра. Це вступники, які вступали на основі диплому молодшого спеціаліста. Тобто вони закінчили або наш коледж, ми тоді були, або інші коледжі по тій же спеціальності і отримали в цьому році диплом. І в цьому році ми випустили професіоналів, які вже працевлаштовані, які працюють у наших закладах культури, нашого рідного Закарпаття, які поповнили ряди акторів театрів. От, до прикладу, цього року завершила навчання актриса Мукачівського театру Ліля Приходько. Дуже приємно. Актриса Лялькового театру Ярослава Яник. Також Леся Чепелюк, актриса Хуського театру, і не тільки актриса, вона завідувач літературною частиною. Завершили інформаційну, бібліотечну та архівну справу дівчатки, які працюють в бібліотеці Ужгородського національного університету. Також спеціальність музичне мистецтво завершили випускники, які працюють у школах Ужгородського району. Тож я пишаюся тим, що наш закарпатським дітям, які хочуть отримати вищу освіту, не потрібно їхати до Києва, до Харкова, до Рівного, до Львову, шукати гуртожитки чи знімати квартиру, а вони можуть тут, у своєму краї, здобувати повну вищу освіту. Я цим пишаюся. Ми всі цим пишаємося, звичайно. Поза кадром ви розповідали про одного юнака, який навіть став директором, так, закладу якогось. Так, це випускник нашого коледжу. Він зараз навчається на бакалавраті в нас. Це Іван Добуш, він тепер директор будинку культури села Стеблівка. Ми, до речі, дуже підтримуємо зв'язок із нашими випускниками. Вони телефонують і мені безпосередньо, і нашим колегам, і консультуються. От Іван Добуш зараз вивчає Український культурний фонд. Зараз якраз триває подача заявок на програму «Культура плюс». І в нього є така ідея зробити от саме музей, такий музей для їхнього села. От він телефонував мені, консультувався, адже ми теж пишемо грантові проекти, і позаминулому році ми виграли теж проект «Грайлик» фестиваль ігрових програм з Українським культурним фондом. І мені дуже приємно, що наші випускники, які завершують навчання, здебільшого повертаються у своє рідне село.
у те село, де вони виросли. Вони хочуть зберігати свою культуру, примножувати традиції. Вони не від'їжджають за кордон, вони не залишаються в містах, а вони хочуть саме щось зробити для свого села, в якому вони виросли. Мені дуже приємно, що ту енергію, таку творчу, яку їм прививає наш педагогічний колектив, вони її несуть у свої райони, у свої села нашого Закарпаття. І я думаю, що з таким прекрасним майбутнім у нас все в нашому краї буде добре. Ну, а дивіться, ось мистецтво. Ми говоримо про те, наскільки це розвиває людину як духовність, так? Її духовність наскільки розвиває. І як ви бачите, ось студенти приходять до вас і за ці роки, чи вони змінюються в цьому плані, чи збагачуються, чи стають глибшими, цікавішими? Я хочу сказати, що до нас приходять дуже багато діток із віддалених сіл. І ви знаєте, вони приходять надзвичайно талановиті, але, звичайно, вони не мають таких навичок, як уже мають наші дітки, які закінчують Ужгородську школу мистецтв, до прикладу, чи інші школи мистецтв, чи мистецькі заклади міст. Вони, звичайно, трошечки, скажімо, по рівню трошки слабші, але вони надзвичайно талановиті. От, наприклад, село Тарасівка з Тячівського району. У нас є прекрасний хлопець, такий Михайло Шелемба, він у нас трембітар. У нас прекрасна вокалістка із Рахівського району, село Великий Бичків, Альона Томащук, яка, до речі, у 2019 році на конкурсі «Кращий студент Закарпаття» стала кращою. Це наша студентка, я пишаюся. Тому хочу відмітити, що на Закарпатті навчаються дуже талановиті діти. Просто потрібно цей талант побачити і розвинути. А наші педагоги, вони є надзвичайно професійними. У нас зосереджені найкращі кадри культури області. Ці професіонали працюють у нас. І вони бачать цей талант наших дітей, які до нас поступають. І потім потрібно просто правильно розвинути і налаштувати цю дитину, щоб вона залишилася в професії, щоб вона залишилася в культурі, щоб вона залишилася в освіті, щоб вони не змінювали потім професію, щоб вони дивилися за кордон, ага, там краще заробітна плата, чи умови якісь кращі, і я їду туди. Це потрібно виховувати, потрібно діток наших переконувати, адже в любій справі основне переконати, потрібно переконати, що за ким, як не за вами, майбутнє нашої держави, нашого краю. І ви знаєте, нашим педагогам, нашим викладачам це вдається. Дійсно, у вас, ми знаємо, такий творчий тандем учнів, студентів і викладачів. І розкажіть трошки про викладачів. Я знаю, що вони повертаються звідусіль до Закарпаття, щоб навчати. Ви знаєте, мені надзвичайно приємно, ми от стали інститутом із жовтня 2019 року, рішенням сесії обласної ради. Я дуже вдячна нашим депутатам, адже ми заклад Закарпатської обласної ради, комунальний заклад вищої освіти. І коли стояло питання про перейменування і зміну типу закладу, то всі депутати нас підтримали, і ми стали інститутом культури і мистецтв. І потім ця інформація в соціальних мережах активно поширилася, і мені почали телефонувати мої випускники, які зараз у Києві. От Анастасія Євтушенко, наша випускниця, вона зараз актриса жіночого кварталу. Вона актриса молодого театру, і ми її запросили до нас на роботу. А сама вона родом із Закарпаття? Вона родом з Ужгорода. І вона завершила навчання в нашому тоді ще коледжі. І вона є нашою випускницею, а після коледжу, оскільки в нас ще не було ліцензії на бакалавра, наші випускники змушені були їхати хто до Києва, хто до Львова, і до Харкова, до Рівного. Настя завершила навчання повну вищу освіту спеціаліста у університеті Карпенка-Карого. Також мені було надзвичайно приємно отримати дзвінок від актора Юрія Балеги, він сам хореограф, він працював артистом в Закарпатському народному хорі, а от останніх декілька років він був за кордоном. Життєві обставини змусили, і знову ж таки, Юра побачив, що ми стали інститутом, його це зацікавило, і
Тепер Юра буде працювати в нас і буде хореографів навчати, майбутніх хореографів наших Закарпаття, буде навчати тут, по місцю своєму, де він народився, і буде піднімати хореографію рідного краю. Мені дуже приємно також, що з цього року у нас буде працювати Олександра Мирославівна Мишко, відомий хореограф, бальник, спортивний танець. Вона має свою власну школу хореографічну. Її донечка Вероніка Мишко, ми знаємо прекрасно Вероніку, і не тільки ми, а й Європі, і ім'я і прізвище Веронічки відоме у світі. Тому кадри в нас дуже хороші. За останні роки наші викладачі теж ростуть. І кожного року по один-двоє викладачів захищають кандидатські дисертації, отримають наукові ступені. Тому що цей процес, який в нас зараз є, і ліцензування, і інституту, він стояв перед всіма закладами України. Адже в 2014 році був прийнятий закон про вищу освіту. І перед всіма закладами, коледжами, які готували молодших спеціалістів, стояв вибір. Чи ми залишаємося у фаховій передвищій освіті, чи ми йдемо і залишаємося у вищій освіті. І однозначно наш колектив вирішив, що ні, ми хочемо залишитись у вищій освіті. І з 2014 року 14 викладачів вступили до аспірантури Національної академії керівних кадрів. І от щороку вони стають науковцями, пишуть наукові публікації, тобто вдосконалюються. Мені дуже приємно. Ось я так з вами розмовляю, бачу, що у вас аж очі сяють, коли ви говорите про цю професію. І мені стало цікаво, як мистецтво у вашому житті проявило себе і чому ви обрали саме такий напрямок. Я є випускницею, тоді це було Ужгородське училище культури. Я після 9 класу Ужгородської школи вступила на спеціальність бібліотечна справа. Ви знаєте, ця спеціальність мені дала фундамент. Я дуже багато читала, мені подобалися викладачі, мені подобалося творче життя, яке вирувало довкола інших професій, адже в нас спеціальності всі творчі, і коли відбувається якийсь захід, то в нас хореографи, музиканти, зараз називається не бібліотечна справа, а інформаційна, бібліотечна та архівна справа, режисура, акторське мистецтво, воно все об'єднане. І якщо в нас якийсь концерт чи там шоу-програма, захід, задіяні всі спеціальності безпосередньо. Ну і завершивши бібліотечну справу, мене залучали до дуже багатьох творчих заходів. Я там на гітарі трошечки граю, десь музику пишу, десь якісь вірші. І я вступила на спеціальність театральне мистецтво. І я викладаю сценічну мову в інституті. Це моє. Я дуже люблю роботу, я дуже люблю студентів наших. Я живу цим інститутом, і не тільки я, а я буду казати, ми живемо команда цим інститутом. Цього, наша команда, мій прекрасний творчий педагогічний колектив, всі без винятку талановиті викладачі, як викладачі-хореографи, так музиканти, так і викладачі інформаційно-бібліотечної справи, менеджменту соціокультурної діяльності. Вони всі живуть своєю справою, своєю педагогічною професією. А так як ми творчий заклад, то в нас дуже багато всяких творчих заходів. І ви знаєте, студенти не з-під палиці, от треба йти, а вони вже дуже чекають. Вони, от зараз пандемія і дистанційне навчання, для них це було надзвичайно складно. Чому? Адже хореографам вивчати хореографію в Zoom'і через онлайн чи через інші платформи було надзвичайно складно. Ви знаєте, що тепер в нас був вибір, кожен викладач сам вибирав собі платформу, на якій він працював. Тобто хтось в Zoom'і, хтось у Google Classroom'і, хтось через Viber, хтось через Skype, хтось через Moodle. Як працювали хореографи, в нас все є в Фейсбуці. Викладач наш, заслужений працівник культури України, Михайло Андрійович Шутів, знімав вдома рухи танцю, скидав студентам. Вони вдома кожен у квартирі, хтось в дворику, хтось в будинку знімали. Потім вони монтували і вийшов танець. Тобто кожен виконував відповідні рухи. Так і кожна спеціальність.
Ну, тяжко навчити через Zoom диригуванню, до прикладу, чи акторської майстерності. Тому чекаємо початку навчального року, чекаємо рекомендації, які будуть. Ну і надіємося, що творчі дисципліни у нас будуть йти в звичайному режимі. Мені цікаво послухати зараз вас як фахівця. На вашу думку, що найважливіше, щоб надавати якісну освіту? Ми вже поговорили про те, що мають бути відповідні кадри, мають бути глибокі люди, які живуть цією справою. Що ще? Обов'язково це є підвищення кваліфікації. Це є обов'язковою умовою. Ми повинні йти в ногу з часом. Наші викладачі навіть зараз під час і карантину, і під час канікул, вони вдома підвищують свою майстерність, вони скидують, у нас є група в Вайбері, кожний сертифікати про підвищення кваліфікації, вони приймають участь у різних конференціях науковців, наукових, творчі наші викладачі, маю на увазі творчих професій, вони дивляться відео онлайн теж конференції, багато з них приймають участь у онлайн-конкурсах, і ми маємо дуже хороші значні перемоги і на всеукраїнському, і на міжнародному рівні. У нас є всього 14 творчих колективів, і майже кожен колектив за цей період має як не гран-прі, то перше, друге місце. І ви знаєте, це не прості конкурси, це конкурси, де приймають участь більше 1000 учасників. І коли ми отримаємо такі гарні здобутки, це означає, що якість відповідного номеру чи відповідно поданого матеріалу є досить високою. Ну, на мою думку, це обов'язково підвищення кваліфікації повинно бути, і кожний викладач повинен над собою працювати, тому що технології розвиваються дуже стрімко, і наша молодь дружить із технікою дуже чудово. І викладачі, щоб вони були прикладом, повинні не відставати. Не відставати. Я так. думаю, викладачам в цьому плані інколи навіть важче, тому що для них важче. Це все нове. Ну, а давайте поговоримо про те, ну, про навчання студентів у вашому закладі. Які є переваги? Можливо, є якісь бюджетні місця? Можливо, якщо там є однакова кількість балів при вступі, хтось має перевагу? На якихось таких моментах? Цього року нам виділили регіональний наш замовник управління культури Закарпатської обласної адміністрації на бакалавра, на кожну спеціальність по 10 безкоштовних місць. І на фахового молодшого бакалавра у нас трошки менше нам дали цього року місць на музичне мистецтво, збільшили на інформаційну, бібліотечну та архівну справу, там у нас 15 бюджетних місць, на музичне мистецтво 10, на менеджмент соціокультурний 16 і на хореографію 14. Цього року є особливість, до речі, для діток, які поступають із сіл. Ого, яка? До прикладу, якщо ми зараз беремо 11 клас, тому що 9 клас бюджет, безкоштовне навчання вже завершилось, але у зв'язку з тим, що Міністерство освіти продовжило набір після 9 класу, але на контракт, тобто всі бажаючі після 9 класу, хто хоче вступити, то мають можливість із 1 серпня по 22 серпня іще подати документи, пройти творчі конкурси тільки на контракт. Яка перевага? Якщо ми беремо 9 клас, от до прикладу, я навчаюся, я завершила 11 класів в місті Ужгороді в одній із шкіл. І я вступаю на спеціальність сценічне мистецтво. То я із української мови набираю 150 балів, з творчого конкурсу 150 балів, свідоцтво середній бал 150, тобто 450. А ви вступаєте, до прикладу, село Тарасівка, Тячівський район. Ви набираєте теж, до прикладу, 450 балів після 9 класу, і ваш конкурсний бал множиться на 1,05. Я не поступлю, а ви до нас вступите. Якщо ми говоримо про 11 клас, то коефіцієнт сільський множимо конкурсний бал на 1,02. Умови прийому. І це добре. Це добре, тому що студенти із сіл мають перевагу. Наші студенти також отримують стипендію, що не є маловажливим у теперішній такий скрутний час. І у нас є гуртожиток. Зразу поруч з навчальним корпусом є 9-поверховий гуртожиток, де ми поселяємо всіх без винятку іногородніх студентів.
Ми з вами говорили про те, що є дітки талановиті із сіл, і їм просто потрібно більше трошки навчатися. А якщо говорити про те, що вони талановиті, то наскільки цей талант їм допомагає? Наскільки талант у мистецькому напрямку важливий? Вступ до нашого закладу обов'язковий перший конкурс – це є творчий конкурс. Якщо абітурієнт складає його на прохідний бал, то він допущений вже, наприклад, до наступних іспитів, це якщо 9 клас, а якщо це після 11 класу, якщо він допущений уже далі, тобто ми дивимося його сертифікати знову. Яка особливість? От я на початку ефіру сказала, що обов'язковою умовою є реєстрація на творчий конкурс. Чому? Тому що студент реєструється на творчий конкурс, дає його, а ми не бачимо балів із ЗНО. Ага. Тобто ми не знаємо, який буде конкурсний бал загальний. І це дуже добре, адже це показує прозорість і чесність вступної кампанії. Якщо дитина талановита, значить вона проходить кращий бал. І, до прикладу, не можна вгадати, який в неї конкурсний бал з української мови та історії, наприклад, якщо потрібно для певної спеціальності, чи середній бал свідоцтва, який входить в конкурсний бал. Тобто, як він здає творчий конкурс, плюс додаємо всі інші сертифікати, і, як на мене, це є дуже добре і правильно. Чисто, прозоро, і вступлять найкращі, найталановитіші. Тобто, все ж таки, при такому вступі враховується, наскільки людина талановита. Наскільки так, вона до цього обов'язково. Так, наскільки вона до цього здібність? Ви сказали, що ви закінчили спеціальність бібліотечна справа, так? В коледжі. Далі навчалася. Всім здається, що це така не творча професія. Як ви нас переконаєте, що це творче і що воно розвиває духовність? Я завершила навчання у 2004 році в коледжі. І це тоді називалась бібліотечна справа. Зараз вона називається інформаційна, бібліотечна та архівна справа. Ця спеціальність значно розширює можливість працевлаштування нашого майбутнього випускника. Він може працювати в будь-якій першій інформаційній установі. Ми з вами собі задамо питання, чи є будь-яка установа, яка не пов'язана з інформацією? Звичайно, немає. Немає. Тобто він може працювати в відділі кадрів, в загальному відділі, діловодом, в канцелярії. Тобто можливість працювання. Звичайно, інформаційна, далі бібліотечна. Це є бібліотечна установа, це може бути бібліотеки в школах, є загальноосвітніх, правда? І архівна. Звичайно, архів є теж майже в кожній установі. У нас є архіви, але навіть не в кожній, але практично в кожній установі є архів. Далі, сучасний працівник бібліотеки – це не такий випускник чи працівник, як ми колись собі уявляли, бібліотекар, який ось видає книжку. Ні, це зовсім інший випускник. Якщо ми звернемо увагу на роботу нашої прекрасної Закарпатської обласної універсальної наукової бібліотеки, там працює прекрасна директор Олена Канюка, і працюють навіть мої однокурсниці, хочу відмітити, напевно, ви знаєте, Євгенія Багіна. От ми разом з Женькою навчалися, я дуже радію її успіхам, яка вона креативна разом з командою працівників. Ви подивіться, які прекрасні вони вечори роблять, які вони заходи проводять. Творчі, літературні, креативні, фотозони. Тобто вони залучають читача до бібліотеки. Ну як ця спеціальність не може бути креативною і творчою? Ну так, дійсно, тут ви переконали. А наскільки мистецтво може змінити людину? Наскільки важливо нам розвиватися ось саме в духовному плані? Тому що ми дійсно всі зараз, на жаль, в сучасності задумовуємося більше про матеріальне. А навіть ідучи на роботу, кожен старається думати більше про те, що він заробить, а не чи приносить ця справа йому задоволення. Без культури немає майбутнього, ми всі знаємо. Без культури немає нації. Так, ми чуємо отакі слова, вони є правдивими. Тому що якщо наш студент любить свою професію, якщо він нею живе, якщо в душі це закладено, я переконана, що міняти свою професію він уже не буде. Чому для нас важливо мистецтво?
Якщо ми будемо в суєті кожного дня, з роботи на роботу, з дому на роботи, і ви не будете слухати музику в машині чи дома, у вас не появиться відповідний настрій, ви не налаштуєтесь на ту чи іншу атмосферу. Навіть вченими доказано, музика лікує. Багато танець також, танець, рух, знову ж таки, так? Так. Ми чуємо з вами ці речі. Це життя, танець, рух, це життя і так далі. Тому без театру, без музики, ну, мені здається, людині просто... Нудно жити. Просто буде так, ну, напевно. Напевно, так. Я впевнена, що ви багато їздили і Україною. І що скажете про Закарпаття? Наскільки ми відрізняємося? Наскільки наш регіон відрізняється? Ми маємо свою культуру, ми маємо свої костюми. У нас є свої елементи, як і танців, так і музики. Ну, я дуже люблю наше рідне Закарпаття. Для мене воно найкраще. І найкраще вдома, однозначно. Ви знаєте, наша культура є надзвичайно багатою. Ми край, де розвивається дуже гарно туризм. І представляючи свій регіон нашими колоритними танцями, нашими фольклорними ансамблями, ми також подорожуємо і за кордон. Нас в минулому році запросили, не ми просились, а нас запросили на 4 фестивалі в Європу. Ми були тиждень у Польщі, є такий фестиваль «Тиждень Бескидської культури», де було дуже багато країн, які представляли культуру своєї країни, і ми представляли цілу Україну. Ого. Мені надзвичайно приємно, адже ті учасники фестивалю знають, що є місто Ужгород, є Закарпаття, такий прекрасний, чудовий край. Вони танцювали наші танці. Вони співали наші пісні українські, вони обмінялися контактами із нашими студентами, дехто хоче навіть приїхати. Це була і Африка. Африка на Закарпатті, клас. Так, Мексика. Вони переписуються, мексиканці хочуть приїхати. Це було дуже багато країн, і з Австрії, і з Іспанії, і з Угорщини, і з Словаччини. Це була Польща. Далі нас запросили на фестиваль на острів Сицилія в Італії. Ого. Так, дуже нас гарно приймають. Вони співали наші закарпатські пісні. Вони теж танцювали наші танці, і мені дуже приємно, що ми знайомимо інші наші європейські країни з нашою культурою, і вони чують про Україну, вони чують про Закарпаття. Це дуже добре. Крім Сицилії, Польщі, ми ще також були в Чехії, фестиваль проходив в місті Рожнов під Радужним. Цей фестиваль проходив у музеї під відкритим небом. Теж ми представляли свою культуру і Хорватія, Боснія та Герцеговина. У нас були дуже великі плани цього року. Нас теж запрошували в Францію, але у зв'язку із карантином ми переклали свою участь і нас запросили, і ми вже подали заявку на 21-й рік. Тобто, якщо кордони відкриють, то ми наступного Звичайно, року варто на це сподіватися. Поїдемо і знову ж таки будемо презентувати культуру нашого краю за межами Закарпаття та України. Так, я думаю, нашу розмову можна підсумувати декількома тезами. Це, по-перше, що важливо популяризувати наше закарпатське. Друге, що мистецтво виховує нас на всіх рівнях і цим варто займатися. Ну і третє, про те, що зараз нарешті ми з'явилися, у нас з'явилася можливість отримувати все на Закарпатті. В плані освіти залишатися на Закарпатті і розвивати виключно свій регіон, виключно свою країну. Так? Тільки так. Дякую вам дуже гарно за цю розмову. Можливо, наостанок побажаєте щось нашим глядачам. Я хочу побажати любити свою справу. Обов'язково потрібно любити те, чим ти займаєшся. І маючи нагоду, хочу запросити талановиту закарпатську молодь до нас, до Ужгородського інституту культури і мистецтв.
хто себе бачить майбутнім працівником культури і мистецтва, майбутнім хореографом, актором чи то режисером, чи то музикантом, чи викладачем, вчителем музики, чи працівником інформаційної, бібліотечної та архівної справи, чи менеджером у будь-якому закладі культури. Ми чекаємо вас після 11 класу. Ми чекаємо вступників, які вже мають диплом молодшого спеціаліста, а також чекаємо вступників, які мають уже іншу якусь вищу освіту, а хоче здобути мистецьку. Ми чекаємо вас на другий курс. Приходьте, будь ласка, і ми вас будемо раді бачити у своїй сім'ї Ужгородського інституту культури і мистецтв. Дякую вам дуже гарно. Я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із пані Наталією Шетелею, це директорка Ужгородського інституту культури та мистецтва. А я ж з вами прощаюся до наступних випусків.